Здорожчання газу вже з серпня застало зненацька теплопостачальні підприємства Рівного. Не встигли вони подати гарячу воду для населення, як змушені її перекрити, щоб у борги не влазити. Нинішні тарифи і без того нерентабельні. А з новою ціною газу централізовано гріти воду буде вкрай збитково. Ще й Кабмін і ДК «Газ України» змушують тепловиків повністю розрахуватись за блакитне паливо до 1 жовтня. Зараз шукаємо банки, беремо кредит, щоб взяти кредит, щоб розрахуватися. Як нам вийде? А нам всього, для всього нам всього треба 20 мільйонів гривень. Якщо ще додати, помножити на 3 місяці, якщо поки не затвердять тарифи гарячого поставлення, якщо додати по 3 мільйона на кожен місяць, це 3 на 3, 9 мільйонів ми докинемо. Саме розумієте, то кінчайте батько торгувати, бо нема чим здачі давати. Підприємства у майбутньому відключенні води не винні, кажуть їхні керівники. Вже до 15 серпня вони подадуть нові розрахунки до Національної комісії регулювання електроенергетики. Коли отримують вже переглянуті тарифи, тоді відновлять гаряче водопостачання. Коли вирішили подати відразу після профілактичних ремонтів цю послугу для населення і для інших споживачів, то просто ми іще не знали про те, що постановою, як я вже казала, НКРЕ піднімуться тарифи з 1 серпня. З 2 числа просто призупиняється подача гарячої води до перезатвердження цих тарифів. Ця процедура може зайняти місяць-другий. Для тепловиків це занадто довго. Ми з колегами пропрацювали різні варіанти. Є така пропозиція, будемо готувати лист на міністерство і на асоціацію, щоб дозволили нам відкоригувати діючий тариф в процентному відношенні в складові по газу. Можливо, що це вдасться нам зробити швидше і відновити подачу гарячої води. Натомість просять споживачів якнайшвидше погасити борги, адже майбутній опалювальний сезон обіцяє бути суворішим до людей. За несвоєчасну оплату комунальних послуг вже з нового року штрафуватимуть. Олег Міхньов, Володимир Захаров, новини Рівного.